вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. 785 – стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше хворих у Дніпрі – 295. В Україні ж добовий антирекорд за кількістю смертей від ковіду з початку пандемії. Померли 342 українця. Загалом в Україні діагностували 14174 випадки коронавірусу. Ушпиталили майже 5500 людей. За інформацією МОЗ, найбільше інфікованих у Києві, Одеській, Хмельницькій, Львівській та Київській областях. Не зменшується летальність, хоча вона на тлі європейських цифр не є високою, однак при середній летальності в Україні 1,9% вище 2% є летальність у Дніпропетровській області, Запорізькій, Херсонській, а також Львівській областях. Черги на зупинках та обурення пільговиків. Відсьогодні в Дніпрі діють карантинні обмеження у громадському транспорті, що ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Відтак водії мають перевозити пасажирів за кількістю місць для сидіння, а пільговиків – лише з 10 до 15. Через нові правила на зупинках утворилися черги. Люди скаржаться, що запізнилися на роботу. Втім, кажуть дніпряни, правил дотримувалися не всі транспортники. Деякі водії все ж таки брали пасажирів стоячи, а ось обмеження з приводу пільговиків виконували більш ретельно. Люди були не раді нововведенням, зокрема, кажуть, не встигли про них дізнатися. Набирає оберти. Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю вакцинованих. У 48 амбулаторних пунктах щеплення імунізували вже понад 9 тисяч людей. У кожному такому пункті дві кімнати. У першій зберігають вакцину та проводять щеплення. У другій пацієнт після процедури відпочиває півгодини під наглядом лікарів. З 29 березня у регіоні стануть доступними усі 208 амбулаторних кабінетів щеплення. Загалом у чергу на вакцинацію через портал «Дія» вже записалось майже 25 тисяч мешканців області. Активно імунізують і людей, яким за 80. Медичні працівники Дніпропетровської області працюють зараз на двох етапах з категоріями пріоритетними, які внесені в першу та другу групу по пріоритетності, по ризику інфікування. Щеплення здійснюється підготовленими бригадами лікар, медична сестра. Ми маємо 9 мобільних бригад, які працюють кожен день, включно суботу і неділю, і здійснюють щеплення в організованих колективах. Затвердили нове положення бюджету участі, внесли зміни до програми співфінансування ОСББ та ЖБК, вдосконалили мережу закладів позашкільної освіти. У Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. Депутати вже традиційно голосували блоками за винятком окремих питань. Зокрема, збільшили граничні суми для проєктів бюджету участі для малих ініціатив. З бюджету тепер виділятимуть від 100 тисяч гривень до 500, а для великих – від 500 до 1,5 мільйона гривень. Окрім того, тепер автором проєкту можна стати від 14 років. Також продовжили оптимізацію комунального господарства. Сьогодні об'єднали деякі заклади позашкільної роботи та молодіжної політики. Зміни є у програмі співфінансування міських ОСББ та ЖБК. Подробиці у вечірньому випуску. Ми знижаємо софінансування до 25%. А кроме этого убираем так называемую конкурсную историю, когда, грубо говоря, более богатые СНД могли обойти более бедные СНД, предоставив больший процент софинансирования. Теперь мы эту планку уравняли до 25%. И теперь любое ОСНД, которое хочет сделать любую работу и найдется финансирование в размере 25%, может прийти в соответствующее вновь созданное управление по работе с ОСНД горисполкома, сказать, что у нас есть 25%, и город дофинансирует любые работы на 75%. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 Кам'янського подала свій проєкт на конкурс «Бюджет участі». Назвала його «Займайся спортом, будь краще». У разі перемоги у спортшколі має з'явитися експозиція із медалями, грамотами та кубками вихованців. Деталі у сюжеті.
Тематичні банери, інформаційні дошки про кожний вид спорту, медіаекран та стенди з досягненнями – так планують облаштувати четверту ДЮСШ Кам'янського, якщо вона переможе в конкурсі «Бюджет участі». Усе, аби спонукати дітей до здорового способу життя та занять спортом. Ця експозиція буде розположена в вестибюлі нашої спортивної школи і представляє собою тематичну експозицію о спорті, о здоровому образі життя і о всьому, що інтересує, я думаю, нашу сучасну молодь. Торік на реалізацію проєктів «Бюджету участі» виділили майже 4 мільйони гривень з бюджету Кам'янського. Тоді фінансували ідеї, що коштували не більше 200 тисяч гривень. Цього року максимальна вартість проєкту – 300 тисяч. Ми вже не перший раз подаємо цей проєкт в «Бюджет участі», в конкурс проєктів. Ми дуже хочемо і стремимося до того, щоб в нашій спортивній школі существувала вот такая экспозиция, она будет нести очень положительный заряд для детей, для молодежи, жителей нашего города. И считаю, что достижения, те, которые есть в нашей спортивной школе, они не должны храниться где-то в тренерских, в комнатах. Ознайомився з проектом спортивної експозиції і начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк. ДЮСШ-4 подала проект «Бюджет участі». Это очень интересный проект, проект, который должен быть одобрен, я считаю, потому что уже давно в ДЮСШ-4 хотелось бы, чтобы было фойе очень красочное, красивое, с наградами, завоеванными спортсменами. Исторические должны быть справки, когда школа была создана, кто здесь занимался, выдающиеся личности, как спортсмены, так и тренера. Взяти участь у муніципальному бюджеті участі можуть всі охочі. Заявки приймають до 4 квітня. Голосування за проєкти розпочнеться 1 травня і триватиме до 16 травня. Анна Гієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». ДТП із постраждалими сталося поблизу села Одарівка Криничанського району. Там зіштовхнулися легковик та мінівен. За інформацією рятувальників, водій автомобіля «Фіат» не впорався з керуванням. Через ожелець машину винесло на зустрічну смугу. З іншого боку, їхав вантажний мінівен «Форд». У результаті зіткнення він з'їхав у кювет, а легковик перекинувся. Постраждали водій легковика та пасажирка. Жінку затисло конструкціями пошкодженої автівки. Обох із численними травмами доправили до лікарні. «Летючі коти». Дніпровський художник Тарас Білоус написав картину після того, як йому на автомобіль упав кіт. Пухнастика зобразив супергероєм та пілотом. Художник виставив роботу на аукціон через соцмережу. Стартова ціна – 100 доларів. За ці гроші хоче компенсувати розбите котом лобове скло. Воно обійшлося йому в 6 тисяч гривень. Також збирається оплатити лікування кота у тварини тріщини задньої лапи. А якщо гроші залишаться, віддасть їх на допомогу без притульним тваринам. Нагадаю, кіт впав на 6-го поверху будинку на машину Тараса тиждень тому. Це сталося на житловому масиві «Перемога». Пухнастика забрала власниця. Деякі кумедні тут навіть є, ось такі з таким літаючим пристроєм. А є навіть коти з Древнього Єгипту. Вони котів зображали з такими крилами. Ось, а така сучасна інтерпретація кота, який у нас як супергерой, летить на фоні Дніпра та летить врятовувати чиюсь автівку. Врятують чотирилапого. Дніпровські волонтери закликають всіх небайдужих долучитися до доброї справи. Кажуть, безпритульні тварини нерідко натрапляють на догхантерів, опиняються під колесами авто або ж просто вмирають від голоду. Тож запевняють, врятувати життя кота чи собаки можна просто нагодувавши їх або взявши до себе додому. Є багато приютів, є багато волонтерів. Дуже багато у нас в Дніпропетровську є груп волонтерів і в Вайбері, і в Фейсбуці, де люди скидують, наприклад, там, знайшли собаку, фотографію, район, і знайдуться волонтери, які навіть вночі, бросив все, приїдуть і заберуть з району собаку, і знайдуть і місце їй, і від клініку. Тому головне – бажання. Дніпровський шпажист Богдан Нікішин візьме участь в Олімпійських іграх у Токіо. Путівку туди він виборов на Кубку світу з фехтування в Кубані. Команда українських спортсменів Богдан Нікішин, Роман Свічкар, Ігор Рейзлін та Анатолій Герей перемогла китайців та вийшла у фінал. Відтак наші шпажисти гарантовано поїдуть на Олімпійські ігри у 2021 році.
І такою була остання інформація випуску. Нагадую, що більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!